Доброго дня, дорогі друзі! Hello, dear friends! Знову з вами наша постійна рубрика Fun English with Max and Оля! Минулого разу ми вивчили, як вітатися та розповідати про свої справи англійською. Давайте дещо пригадаємо. So, Оля, how are you? Oh, I feel awesome today. And how are you feeling, Max? I feel like a million bucks. Really? That's great! Справді, чудово! Так, адже я з нетерпінням чекаю на наш новий урок. Oh, I see now. Тепер зрозуміло. Тоді давайте починати. Today, at our new lesson, we will speak about our likes and dislikes. Сьогодні на новому уроці ми поговоримо про наші вподобання та те, що нам не подобається. Max, what do you like? I like sports and dancing. Do you like English? Yes, I do. I love English and I like maths. Оля, do you like maths? No, I don't. I hate maths, but I adore art. Як ви бачите, усі ми різні і маємо різні захоплення та смаки. Тож, коли нам щось подобається, ми кажемо I like або I enjoy. А що ж подобається королевам? Нумо дивитися. I like plums. I like peaches. I like grapes. And I like grapes. Отож, королевам подобаються plums – сливи, peaches – персики, and grapes – та виноград. Також, якщо нам щось дуже сильно подобається, ми кажемо I love або I adore. Буває і таке, що нам щось не до вподоби. Тоді ми кажемо I don't like або I dislike. А якщо нас щось дуже сильно дратує, ми можемо сказати I hate або I can't stand. Okay, so let's practice. Давайте попрактикуємось. Оля, do you like apples? Yes, I do. I love apples. Yummy! Max, do you like bananas? Yes, I do. I love bananas. Yummy! Оля, do you like carrots? No, I don't. I hate carrots. Yucky! Max, do you like garlic? No, I don't. I can't stand garlic. Yucky! А тепер, друзі, давайте повторимо за нами. Do you like? Тобі подобається? Yes, I do. Так. I like. Мені подобається. I enjoy. Я насолоджуюсь. I love. Я люблю. I adore. Я обожнюю. Do you like? Тобі подобається? No, I don't. Ні. I don't like. Мені не подобається. I dislike. Мені не до вподоби. I hate. Я ненавиджу. I can't stand. Я терпіти не можу. Макс, я впевнена, що усі наші телеглядачі дуже талановиті і креативні. І певно мають багато хобі та інтересів. Але як англійською мовою розповісти про те, що нам подобається робити, та про свої захоплення? I know, я знаю. Нам до дієслова потрібно просто додати закінчення ing. Наприклад, I like reading або I like dancing. That's right, Max. You're always on top. Вірно, Максим. Ти, як завжди, на висоті. Давайте всі разом пригадаємо й інші дієслова, які позначають дії. Learn – вивчати. Learning. The next one. Sing – співати. Singing. Okay. Play – грати. Playing. That's good. Swim – плавати.
Swimming. Well done. Paint. Малювати. Painting. А тепер пропоную тобі та телеглядачам зіграти цікаву гру. Я запитую, що ти любиш робити, показую картку з дією, а ти відповідаєш. Are you ready? Yes, I am. Let's start. Так, нумо починати. What is your hobby? I like singing. What do you like doing? I love playing. What is your hobby? I enjoy swimming. What do you like doing? I adore reading. And what is your hobby? I love learning English. Супер, Макс! Ти жодного разу не помилився. Думаю, наші телеглядачі справились так само добре. А тепер повторюємо всі запитання та відповіді. What is your hobby? Яке твоє хобі? I like swimming. Мені подобається плавати. I like reading books. Мені подобається читати книги. I like painting. Мені подобається малювати. What do you like doing? Що тобі подобається робити? I like dancing. Мені подобається танцювати. I like playing games. Мені подобається грати ігри. I like singing. Мені подобається співати. А мені надзвичайно подобається наша сьогоднішня тема. Бо я люблю говорити зі своїми друзями про мої захоплення. Так, наші захоплення такі різні. І про них можна по-різному говорити. Справді? Як це? Якщо тобі якийсь предмет чи справа добре дається, то ти скажеш I'm good at. А, то я можу сказати про себе I'm good at maths. Я вправний в математиці. Звісно. А якщо ти чимось цікавишся, то ти скажеш I'm interested in. I'm interested in learning English. Мені подобається вивчати англійську. А як сказати про те, що мені шалено подобається грати з друзями? Є й така фраза. Вона звучить так. I'm crazy about. Або ж, якщо ти просто чимось захоплюєшся, ти скажеш I'm fond of. So, I'm fond of dancing and I'm crazy about playing with my friends. Отож, я люблю займатися танцями, і я шалено люблю грати з друзями. А от зі співами я так і не потоваришував. Пісні подобається слухати, а співати їх не дуже. Певно, не моє. Maybe it's not your cup of tea. Оля, what are you doing? What do you mean? Оля, що ти робиш? Що ти маєш на увазі? I'm just kidding, Max. Я просто жартую. It's not your cup of tea означає, можливо, це просто не твоє. Зрозумів. Тож, якщо мені не до смаку співи, я скажу singing is not my cup of tea. Max, I'm proud of you. Я пишаюсь тобою. You are a very quick learner. Ти дуже здібний учень. А тепер давай перевіримо, наскільки були уважними наші глядачі. Пропонуємо вам вікторину. На екрані ви побачите речення, у яких загубилися прийменники. In, at, of, about. Чи зможете ви ставити правильні прийменники? Увага на екран. I'm good maths. I'm interested learning English. I'm crazy playing games with friends. I'm fond dancing. Singing is not my cup tea. Ready? Готові? Ну що, друзі, давайте перевіримо. I'm good at maths.
Я здібний в математиці. I'm interested in learning English. Мені цікаво вивчати англійську. I'm crazy about playing with my friends. Мені шалено подобається гратися з друзями. I'm fond of dancing. Я захоплююсь танцями. Singing is not my cup of tea. Співи – це не моє. Дорогі друзі, а від чого ви божеволієте? What are you crazy about? А що не зовсім ваше? What is not your cup of tea? Do you enjoy learning English with us? Вам подобається вивчати англійську з нами? We hope so. Ми надіємось, що так. Then see you next time. Тоді побачимось у наступному випуску Fun English! Bye!